зробили дуже цікаву інфографіку таку, знаєте, вона в роботі завжди вам пригодиться, ми готові роздати її, скільки там вишок, скільки іноземної мови, скільки, ну, все-все-все, дуже, да, у вас є на диску це, але якщо треба, можемо в такому варіанті. Ну, перше, якщо казати про основні цілі і стратегічні завдання, перший наш розділ – захист інформаційного поля. Коротко, 80 припинено ретрансляцію 80 іноземних програм, і тому в цьому році ми вже, знаєте, це був вал того року, коли ми масово знаходили, призупиняли, то в цьому році, в минулому році, вилучено лише 4 іноземних мовника, двоє з них з Російської Федерації, по одному з Латвії і Естонії. Перевірили разом з місцевими органами правопорядку, перевірили понад 3 тисячі громадських закладів, і в деяких з них припинили трансляцію іноземних програм, де було виявлено. Водночас перелік іноземних програм поповнився 19 новими телепрограмами. І наразі на сьогодні можна дивитися 170 програм, які перебувають під юрисдикцією 22 країн. Якщо казати про якісь такі резонансні справи, це запам'яталося нам надовго, ми досі по судах ходили, по правоохоронних органах, ви пам'ятаєте, це припинення, непродовження терміну дії мовниками таких, як «Девосвіт», позивні «Радіовісті». Тоді і судове рішення, ви пам'ятаєте, було несправедливе чи незаконне. Суддя, який виносив рішення про заборону нам розглядати питання про неподовження чи продовження ліцензії вістям, пан Масендіч Львівський, він рішенням Вищої ради правосуддя звільнений з посади. І це дякуючи вам і зверненням вашим, я знаю, що Сергій Висоцький ходив і інші хлопці, які тут сидять в залі. Що стосується, це, що стосується інформаційного поля, дуже коротко, я не хочу далі казати. Мовлення вітчизняних телерадіокомпаній на території проведення АТО і окупованого Криму. Загалом 2017 року надано дозволи на тимчасове мовлення в Донецькій області 22 частоти та 10 частот в Луганській області, 3 телевізійні канали в Донецькій, 6 каналів в Луганських областях та 2 місцевих мультиплекси у Луганській області. Дуже дякую вам за підтримку закону, за розробку і підтримку закону про тимчасові дозволи, які ввели нас в правове поле. Там, звичайно, є маса ще якихось викликів, реєстрації в Мін'юсті, але вже видно шлях, яким ми будемо йти. Водночас ми не тільки прораховуємо, де можна частоти і виставляємо на конкурс, ми думаємо про майбутнє. Я не буду розповідати про ті вишки, які були збудовані там в Чонгарі, зокрема, але в наступному, вірніше, в цьому році, навесні ми плануємо розпочати модернізацію Чаплинської телекомунікаційної вежі у Херсонській області, її висота збільшиться майже на 40 метрів до 130 метрів. Є мрії і про інші вишки, але, ну, на жаль чи на щастя, ми одні самі не можемо збудувати вишки, ми працюємо разом із із концерном РРТ, із Держспецзв'язку і УДЦРом, іншими організаціями. Що стосується мовлення в рамках проєкту, який ми називаємо «Мовлення громад». Не новина, що проводове дротове радіо, проводове радіо, воно зникає в силу об'єктивних причин. В минулому році анулювали 24 ліцензії на проводове мовлення. Мене колеги попередили, що за клопотанням самих організацій. Тобто жодна ми. Немає грошей. Енергетики, скажені гроші, наші листи, я знаю, пані Сюмар писала, і депутати, і ми, обленерго, там, знизьте тарифи, дайте доступ до стовбів. Ну, воно не працює, це вже технологія, ну, 19-го сторіччя чи 20-го сторіччя. Тому ми пішли іншим шляхом. Маленькі, малопотужні передавачі в райцентрах до 30 ватт, які дозволяють охоплювати село, а потім інтернетом передавати далі і робити таку сотову, якщо хочете, сотову радійну мережу. І дуже багато вже ми розробили такої покрокової інструкції, роздали місцевим громадам, і дуже багато відгукуються і починають цю роботу. Мовні квоти і частка національного продукту. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. От, взагалі, мені здається, ну, закон про радіо, він і нам не дає підстав, і, знаєте, десь вліво-вправо. Він чітко виписаний, чітко дотримується, і головне, чіткий результат. На сьогодні, наприклад, ви пам'ятаєте, там поетапне 25-30-35%, на сьогодні ми фіксуємо по радіо, що вже при нормі 30% частка, реальна частка 39%.
Чому? Тому що, ну, деякі, ви знаєте, у нас були випадки, коли давали за 0,1 там чомусь, але привчили, що от тільки там, я не знаю, який може форс-мажорна ситуація, знаєте, вітер зламав там щось, бо зазвичай приходять, говорять, що форс-мажорна, злетів плейлист, там, ну, щось таке. За 0,1 даємо, і на сьогодні всі телерадіокомпанії, знаючи, що буде за це не просто попередження, штраф, вони дають запас 5-7-9%. От на сьогодні частка 39, а в наступному році, коли буде 35, зазвичай на 8%. Тобто реально буде там за 40% у нас частка цієї мови. Те ж саме ведення українською мовою, в середньому вона на 35% перевищує встановлену законом квоту. Це що стосується мови і на радіо, і пісень, виконання на радіо. Що стосується на телебаченні, ви знаєте, благородний почин і благородні думки народних депутатів. На жаль, не всі телеканали дослуховуються до цього. І ми, знаєте, проводимо кілька моніторингів, дуже важких, окремо про це скажемо, бо тижневий моніторинг – це просто, ну, зупиняє нашу роботу для проведення будь-яких інших моніторингів. Але ми виконуємо закон. На сьогодні маніпулювання цією нормою дозволяє телеканалам крутити фактично російськомовні передачі. Я не буду тут перераховувати канали, ви знаєте. Тому ми з нетерпінням чекаємо кінця року, коли запрацює цей закон, і ми точно так же жорстко будемо його виконувати. Нагляд за дотриманням ліцензіатами законодавчих вимог. Загальна сума штрафів в минулому році було понад 3 мільйона гривень. Звичайно, оскаржується рішення в судах, однак вже така сама можливість застосування штрафу, вона дисциплінує ліцензіатів. Відкритість до громадських ініціатив та співпраця з індустрією. Ну, якщо казати, сьогодні перед початком цього засідання у нас присутні одні з активних членів нашої громадської ради і представників індустрії провайдерів програмної послуги. Це пан Константин Грицак і Наталія Клітна, які опікуються операторами кабельного телебачення, провайдерами. Я кажу їм перед входом, тут кажу, давайте нові акти, які ми можемо дерегулювати галузь. Вони, дай Бог мені за відвертість, хай вибачать за відвертість, вони сказали, вже так дерегулювалися, що треба назад зарегульовувати. Ну і це з одного боку їхня оцінка, з іншого боку ми задоволені, якщо ми спростили умови, які є для них важливими. Що стосується роботи з іншими громадськими організаціями, у нас дуже важливою, корисною стала практика, коли ми звертаємося до громадських чи спеціалізованих структур за висновками щодо висловлення позиції. Тобто ми таким чином підкріпляємося. Це не значить, що ми завжди йдемо в руслі того, що нам напишуть, але ми підкріпляємося і в 95 випадках йдемо разом, висловлюємо позицію. Це такий надійний захід, спільна наша позиція. Я не хочу тут перераховувати, це і Незалежна медійна рада, це і громадська наша рада, і Детектор медіа, і інші організації. Встановлення національного суспільного мовника. Де-факто ми виконали свою, де-юре, ми виконали свою місію щодо переоформлення ліцензії створення наглядової ради НСТУ, але, звичайно, ми не забуваємо НСТУ. От сьогодні, наприклад, на 4-ту годину, якщо ми будемо затримуватись, то Ольга Володимирівна поїде, Оля Герасимюк поїде. За нашу ініціативу ми збираємо разом пана Ласані і пана Ніщука, щоб обговорити, як наповнити телеканал «Культура» за допомогою організації Міністерства культури, їх ресурсів, щоб вони зустрілися, поговорили, у них такої зустрічі до сьогодні не було, і ми от хочемо, знаєте, об'єднувати. Але при тому, що ми дуже багато ліцензій видаємо, і в нас в пріоритеті є суспільне телебачення, при тому, що ми виходимо з ініціативами до того ж пана Ласаня, що об'єднай кілька ліцензій, щоб менше було бюрократичних процедур, тобто зведи ліцензії в одну. Водночас не наша справа, але ми її підтримуємо, що недостатнє фінансування може звести на нівець увесь хід реформи. Тому просимо, підтримуємо вашу ініціативу про необхідність внесення змін до держбюджету, щоб фінансування було збільшено. Бо коли ми даємо частоти, розуміючи, що у них, знаєте, у мене руки у нас опускаються усіх, що даємо частоти, розуміючи, що грошей на ці частоти, на освоєння, можливо, не вистачить, не кажучи вже про контент, який є. Міжнародне співробітництво.
Дуже багато, дуже велике. Якщо треба, окремо розкажемо. Це співпраця із ЕПРА, організацією регуляторів всієї Європи. Це і інші організації. Ми навіть іноді виходимо за рамки прямих своїх повноважень, розуміючи, що все одно це контент. Я про що хочу сказати, що, наприклад, от зараз знімається фільм Жаном Рено. Жан Рено приїхав, тут бере участь, а вчора ми зустрічалися з продюсерами американськими, колишнім топ-менеджером компанії Metro Goldwyn Mayer. Він каже, що я після Жан Рено отримав такий для себе виклик, йому там хтось сказав, і в цьому році в жовтні він хоче привезти сюди там Шварценеггера, Дженніфер Лопес з великим бюджетом понад 25 мільйонів доларів. Все це одна копилка, все копилка держави, яка потім піде в тому числі на телебачення.